Ну і продовжимо обговорювати цю тему з Євгеном Невмержицьким, кандидатом економічних наук, керівним партнером компанії «Фінансова студія». Пане Євгене, доброго ранку, раді вітати вас на четвертому. Наші вітання. Вітаю вас. Як ви сприймаєте от таку сумну динаміку зростання боргів українців за комуналку? Вже більш ніж 80 мільярдів. Зростає щомісяця шаленими темпами. А куди ми рухаємося? Що попереду? І як вам здається, чи є у державного апарату якийсь адекватний механізм, аби цю ситуацію якось нормалізувати? Механізм, звичайно, є. Є підстави, є можливості вирішити це питання так, як його треба вирішити. Насамперед, треба вирівняти ситуацію з тими боргами, які не можуть бути сплачені. Я навіть не можу назвати це помилкою. Це дії, які шкодять економічній безпеці держави. Зрозуміло, що якщо на кінець року в нас було заборгованість 73 мільярди гривень, це величезна сума, дуже велика сума, і збільшувати тарифи за комунальні послуги – це є хибний шлях, і ця сума буде лише збільшуватись. І коли громадяни знаходяться в умовах боргів, які вони не можуть сплатити, це складає стресову ситуацію, і це дуже шкодить взагалі нормальній життєдіяльності людей. Звичайно, що цю ситуацію треба вирішити. Ні в якому разі не можна підвищувати комунальні послуги, вся держава, все суспільство очікувало, що вони будуть знижувати, що вони будуть адекватними, і вони мають бути відповідними до купівельної спроможності. І той варіант вирішення проблеми, коли громадяни не можуть відповідні кошти сплачувати згідно тих тарифів, які є, вирішується шляхом субсидій, і це дуже хибний шлях, це можна сказати, кошти прямо в кишені монополістам. Тарифи треба зменшувати, приводити у відповідність до купівельної спроможності, як я вже сказав. І в подальшому, якщо рухатись будемо в цьому напрямку, то це може призвести до соціального виплату або взагалі припинення значної кількості громадян, що вони взагалі будуть сплачувати ці тарифи. Ну от, пане Євгене, ви говорите про те, що треба знижувати тарифи, приводити їх до купівельної спроможності, але як економіст, певно, краще мене знаєте про принцип ринкового регулювання. І от наш державний апарат так здається, що тримає обіцянку перед міжнародними кредиторами нашими все ж таки відмовлятися від державного регулювання і створювати ринок і газу, і електричної енергії. На вашу думку, наскільки взагалі можна говорити про те, що тарифи мали би зменшуватися, чи яка перспектива їх взагалі, чи є підстави сподіватися на зменшення? Тільки, пане Євгене, попрошу вас відповісти буквально за одну хвилинку. Зараз маємо нагоду послухати, як спілкується з нашими колегами під Верховною Радою Михайло Радуцький, керівник Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації. Давайте послухаємо. Не вакцина AstraZeneca, якийсь там Covishield, а тепер, коли AstraZeneca призупинили під час розслідування, то в нас же не Covishield, а AstraZeneca. Ну, знаєте, це такі маніпуляції, які дуже дорого потім коштують Україні. Чому дорого? Бо любе уповільнення ходу вакцинації – це продовження оцих всіх негараздів, які ми маємо з пандемією в Україні. На сьогоднішній день ми розуміємо, що доки ми не досягнемо колективного імунітету, це не менше 60% провакцинованих, в нас оці загрози локдаунів, чого завгодно, будуть постійно. Я, ну, чесно, я втомився, якщо ви не втомились, від локдаунів, від карантину, від того, що наші близькі хворіють, помирають, ну, я втомився, я дуже хочу, щоб це закінчилося. А наскільки можливий локдаун зараз? Дивіться, на сьогоднішній день, поки ми сподіваємося, що будемо витримувати адаптивний карантин, що до посили, дивіться, локдаун в Україні був одного разу, і це було весною минулого року. Більше локдаунів в Україні не було. Були жорсткіші карантини. Будемо сподіватися, що цей адаптивний карантин, коли по черзі закриваються області, де є загрозлива ситуація з ліжками, загрозлива ситуація з кількістю захворівших, будемо сподіватися, що це не приведе до загальнодержавного локдауну. До речі, на сьогоднішній день в Закарпатті, наприклад, вже є негативний відсоток по госпіталізації. Там ще є там вона ще в червоній зоні, ще багато захворівших, але кількість госпіталізованих зменшується, ну, приблизно за останній тиждень на 10%. І це
ну, дає надію, що оці червоні зони вони будуть давати можливість, щоб вся країна не закривалася. Сьогодні дуже негарна ситуація в Києві, в Київській області. Ви знаєте проблеми в Вінницькій області, в Черкасах, але будемо сподіватись, що такі адаптивні карантини, ну, важко для економіки ще один жорсткий карантин. Ми це все розуміємо. Чорнослахівній раді прем'єр заявив, що зараз проходить найбільшу кількість за час взагалі карантину і пандемії апаратів ШВЛ. З чим це пов'язано? Це пов'язується з дуже важким, ну, я думаю, що знову таки це в контексті. Скоріше за все, прем'єр мав на увазі, що коли ми починали боротьбу з пандемією сьогодні, ну, кількість ШВЛ в нас забезпечення зросло в рази, так само, як і кисневих концентраторів, як і ліжок з киснем. Але дійсно, що не можна не сказати, на сьогоднішній день, саме це по Івано-Франківській області особливо, дуже багато стало важких хворих. І якщо раніше госпіталізації при 15-20 тисячах захворівших, ви пам'ятаєте, в грудні було десь відсотків, ну, 2 тисячі госпіталізацій, то сьогодні ми мали, наприклад, на минулому тижні 4 тисячі госпіталізацій при 9 тисячах захворівших. Це дуже негарний відсоток, і це також викликає важкий перебіг хвороби, зараз дуже, дуже сильно відрізняється від грудня. І, на жаль, ще й помолодішав вірус, бо на сьогоднішній день кількість госпіталізованих від 30 до 40 років набагато більша, ніж була за всі часи пандемії. Поганий темп вакцинації, але він кожного дня зростає, і ми вже сьогодні маємо приблизно 10 тисяч вакцину, 9 чимось, да, там, ну, практично 10 тисяч вакцинованих за добу. За словами міністра, вчора були разом на ефірі з міністром, міністр пообіцяв, що ми вийдемо все ж таки на 30 тисяч вакцинованих на день. Він пообіцяв і запевнив, що буде збільшуватись кількість поставлених в Україну вакцин. Ми чекаємо, уряд чекає на постачання нових доз вакцини Covishield, десь приблизно 1,5 мільйона вакцин ми чекаємо зараз нове постачання. Вже фактично фактично завершені перемовини, зараз надійде все ж таки Pfizer, оці 117 тисяч доз. Міністр робиться до міністра. Давайте, я не хочу так потім щось сказати, а потім як міністр виправдовуватися. Пан Ляшко, захворів, на жаль. Після першої дози вакцини. Після першої дози вакцини на 13-й день, це, на жаль, немалий відсоток є людей, які на сьогоднішній день по всьому світу після першої дози імунітет ще до кінця не вироботаний. Це, на жаль, пан Ляшко попав в той відсоток, який, бо після першої дози імунітет десь 40-50% захисту має. Ну, 13 днів не дотягнув до другої дози, але будемо сподіватися, так як заявляє виробники вакцини, всіх вакцин, до речі, не тільки Covishield чи AstraZeneca, а всіх вакцин, що вакцина в першу чергу не так захищає, що ти не захворієш, і в першу чергу вона дуже дає великий відсоток, що навіть якщо захворієш, то не буде важкого перебігу. Бажаю пану Ляшку найшвидшого одужання, бо без санітарного лікаря в країні дуже важко. Вийшла негативна реклама вакцині така? Я не вважаю, що це негативна реклама, це якщо знову так і знаєте, де кому поставити. Так само, як да, там заборонили AstraZeneca, ніхто її не забороняв. Знаєте, от одне слово, воно таке може бути. Прошу. Ще сьогодні є законопроект, який передбачає штрафи за продаж ліків дітям. Ні, дивіться, сьогодні є законопроект, який забороняє продаж ліків до 14 років, а законопроект про штрафи, він, мені здається, йде на четвер. Сьогодні так, це є закон, ми всі з вами бачили оці всі в соціальних сетях заклики про 40 таблеток, да, про заклики до самогубства. Ми вважаємо, що тому треба класти кінець, і цей закон, він, до речі, розроблений членом нашого комітету, підтриманий нашим комітетом. Це закон, який забороняє продаж ліків до 14 років. Чому саме до 14? Бо з 14 років вже людина має ID, і вже фармацевт може бачити, дитині є 14, це дитина доросла чи не доросла. Да? І це нормально, це знову таки норми всіх розвинутих країн, Європейського Союзу так само, тому тут Україна нічого не вигадувала, ми просто приводимо свою законодавчу базу до законодавчої бази Європейського Союзу, це одне. А друге, я вважаю, що цей закон збереже життя багатьом нашим дітям. А ще до жорсткого карантину, одне уточнення, пан Степанов говорив, що якщо 13 областей буде у червоній
зоні тоді це говорив пан Шмигаль. І, на жаль, це так. Якщо більше 13 областей буде в червоній зоні, то країну треба буде знову зачиняти. А дозволь... як на весні ломається ні, я думаю, що все ж таки таке є в грудні. Дозвольте ще питання. Ну, по-перше, особисто ми всі виступаємо за вакцинацію, ми довіряємо AstraZeneca, але декілька країн відмовилися від цієї вакцини. Ви запізнились, коли? Дякую. Візьміть, будь ласка, коментар. Дякую. Ну, ось так, побіг, маємо надію працювати Михайло Радуцький, не відповівши на питання нашого колеги Павла Васильєва. Ну, а ми продовжуємо розмову з Євгеном Немиржицьким, кандидатом економічних наук, про трохи іншу тему. Ми про вакцини вже сьогодні говорили, і про роботу Верховної Ради будемо ще говорити. Пане Євгене, про ринок, про його регулювання. От почали ми з боргів, продовжили темою того, якими мають бути ці тарифи. Як вам здається, наскільки взагалі зараз, яка буде подальша доля з цифрами в платіжках? Бо ми знаємо, що ну, гривня 68 встановили за електрику, скасували нічний тариф. Знаємо, що скоро буде знятий граничний тариф на газ. Що буде далі за вашим аналізом? Я можу сказати, як має вирішитися ця проблема, і, звичайно, вона має вирішитись за ринковими механізмами. Зараз нічого спільного з ринком немає, тому що ринкові ціни – це ціни, які відповідають купівельної спроможності. Якщо в бюджеті закладено 36,6 мільярдів гривень на тарифи, які не можуть фізично бути сплачені, то це є біда для держави, для економіки, і відповідно нічого спільного з ринком немає. Тому що якщо люди не можуть купити певний товар, то вони його не купують. Але комунальні послуги – це є першочергові потреби, які має забезпечувати держава. Якщо і регулювати держава, якщо тут є проблеми, якщо люди не можуть і значна частина населення України не може сплачувати за чинними тарифами комунальні послуги, то є шкода здоров'ю, здоров'ю нації, здоров'ю суспільства. І дивіться, покриття невідповідності цін і купівельної спроможності за рахунок бюджету – це зайві витрати з бюджету, це розбазарювання бюджету, тому що адмініструвати ці субсидії неможливо якісно, тому що величезна кількість людей потребує на ці субсидії і не може їх сплачувати. Навіть якщо всіх цих субсидій і витрат з бюджету не вистачить для того, щоб навіть половину боргу покрити. Тобто я б назвав це яскравим прикладом нічого іншого, як корупції. І ми, держава, не створює ринок, не створює можливості, справді комфортні можливості для вироблення різних варіантів енергоносіїв, і щоб люди могли вільно обирати. Ну, наприклад, питання розділення ціни за газ, доставка і, скажімо, сам газ, ну, це воно виглядає як нонсенсом, тому що неможливо поставити газ без відповідної доставки. Це корупційна складова, і, ну, всьому світу може бути смішно з цього приводу. Тобто ми є на шляху корупції, і такий шлях, він не може призвести до вирішення питання, тому що вирішення питання – це цивілізоване ринкове вирішення питання боргів. Пане Євгене, власне, поки ми спілкуємося в етері, влада думає, що робити з тим ринком, накопичуватись продовжують, так, ці борги українців. Реструктуризація боргу, чи може врятувати нині цю ситуацію? Заявляли комунальники, що це можна зробити також і онлайн, і таким чином українці зможуть і на тій пені боржники, так, зекономити. Скажіть, будь ласка, чи дієвий цей інструмент може бути в сьогоднішніх реаліях? Звичайно, що дієве. Реструктуризація, з цього треба починати. І реструктуризація, вона має враховувати, перше, списання тих боргів, які взагалі не можуть бути сплачені. Залишати той борг не має зовсім ніякого сенсу. Підходи до цієї реструктуризації, тому що в нас є серед тих боржників тих, хто мають багато квартир, ті, хто є справді заможними і не сплачують не тому, що вони не можуть фізично сплачувати, а тому, що вони скористовують ситуацію, яка є оцей безлад і не сплачують. То і відповідно, ну, наприклад, як банки працюють з заборгованістю, з поганою заборгованістю, є відповідні ринкові, я підкреслюю, ринкові методи боротьби, вирішення цього питання. І
наші фахівці, вони володіють цими методами, але без контрольне підвищення лише тарифів, воно не веде до вирішення питання. Пане Євгене, а чи є в вас розуміння, що не так в нас в країні з інструментом субсидіювання? Бо коли його запроваджували, говорилося про те, що ну треба не так списувати борги компаніям теплокомуненерго, треба монетизувати субсидії, аби гроші ходили за людиною і конкретно надходили. Але от запроваджена ця система монетизованих субсидій, і ми маємо знову ту ж саму проблему, накопичуються борги українців. Де там закладена та дірка, яка дозволяє маніпулювати? І от ми просто перед тим, як дзвонити вам, наводили дані про те, що деякі люди по кілька разів отримують субсидію, декого фільтрують дуже неуважно, людина купує свіже авто нове, їй дають субсидію, в когось там величезні суми цієї субсидії. Це такий штучна справа, і треба це фактор людський, і це така звичайна корупція, чи там якісь системні закладені помилки? Системні помилки закладені саме в кількості субсидій. Неможливо, щоб в державі більше 30% суспільства потребувало цих субсидій. В цьому є головна проблема і саме неринковий механізм вирішення цієї проблеми. Тобто, я ще раз повторю, з бюджету прямо в кишені до монополістів, які володіють енергогенеруючими підприємствами, цими стратегічними підприємствами, які були приватизовані ще після Радянського Союзу. Ну, це наша проблема, в цьому і полягає саме корупція. І підвищуються постійно ці тарифи. Кожна нова влада обіцяє, що вона їх буде знижувати, але дуже легко отримувати підвищені тарифи з бюджету. І відповідно, якщо 30% потребує цих субсидій, держава розуміє, що неможливо не постачати ці послуги, тому що це буде відповідні хибні наслідки для здоров'я великої кількості людей, може соціальний вибух бути. Так ось, з державного бюджету просто по кишеням монополістів розходяться ці гроші, розбазарюються ці гроші. Перше, я знову ж таки підкреслюю, треба ринковий механізм встановлення цін на тарифи і державне регулювання цих цін. Не вище, наприклад, певної кількості, якщо буде створювано справедливі ринкові умови для всіх виробників енергоносіїв, тут у нас і інвестиції будуть, тому що це та галузь, яка є дуже стабільною, яка має стабільний попит. Ці послуги в будь-якому разі будуть купувати. І має бути, ще раз підкреслю, неможливо ніяк вирішити це питання, якщо тарифи будуть вище, ніж купівельна спроможність громадян. Наша країна нічим за об'єктивними законами не відрізняється від будь-якої іншої, і потреби громадян не відрізняються. У нас величезна кількість різних переваг в порівнянні з іншими країнами, ресурсні і таке інше. І держава штучно викривила це питання, і саме завищені тарифи, саме спосіб їх утворення цих тарифів і призводить до тієї ситуації, і той шлях, я підкреслюю, продовження підвищення тарифів, коли сплачують ті, хто можуть сплачувати, і вони несуть отой тягар, зайвий тягар за всіх інших, хто не сплачує і не може сплачувати. Тобто питання має бути вирішено, збалансування цін і підходи до цього збалансування, до справедливого, скажімо, ціновстановлення на даний вид послуг, вони є експертні думки з цього приводу, і є зрозуміле і цілком зрозуміле вирішення цього питання. Пане Євгене, ну от знаємо також, що під час свого останнього відеозвернення до українців президент Володимир Зеленський торкнувся теми енергетики і монополізму, про яку ви говорите. Він сказав, що не дасть провідним промислово-олігархічним групам контролювати значну долю на ринку, користуватися своїм привілейованим становищем. Називав він прізвища і Ахметова, і Коломойського, і Медведчука, і говорив, що буде ініціювати
розпочати перегляд ліцензій на видобуток українських надр. Також багато фахівців говорять, що можливо, якщо дійсно плани серйозні, то може ринок чекати на переділ імовірний. А якщо говорити про монополії, чи бачите ви ознаки того, що держава почала боротися з монополіями? Ну, час від часу ми чуємо з антимонопольного комітету про те, що вони штрафують то ДТЕК, то ще якісь підприємства з імперії Ріната Ахметова. Але статки його зростають. От Forbes нещодавно випустив рейтинги і шалено зросли вони за рік майже втричі. Та інші бізнесмени на енергетичному ринку також себе непогано почувають, той же Ігор Коломойський і так далі, і так далі. Чи бачите ви ознаки того, що влада починає боротися з монополіями? Я бачу продовження не ознак, а відповідного поведінки, яка була взагалі. Ми кажемо, і влада каже, що вона збирається боротися, але нічого не робить відповідно, щоб вирішити питання. І відповідно монополії продовжують регулювати цей ринок, і цілком, я підкреслюю, дуже просто вирішення це питання. Ви самі навіть у своїх запитаннях надаєте ці відповіді. Треба регулювати цей ринок, треба створювати саме ринкові умови, треба взагалі виключити державне фінансування, не більше 3% з бюджету має покриватися. І треба регулювати таким чином, запустити сюди інвестиції. З великим задоволенням прийдуть іноземні інвестиції, якщо цей ринок буде справедливим, але монополісти зовсім не хочуть віддавати цей ринок. Їм дуже і дуже просто підвищувати тарифи, а влада просто каже, що вона збирається щось робити, збирається якимось чином це регулювати, збирається вирішувати і встановлювати справедливі умови, збирається ставити перепони для того, щоб монопольна змова була і просто підвищення тарифів. І тут задіяне багато, скажімо, інструментів державної влади. Звичайно, що без Верховної Ради неможливо, скажімо, виділити в бюджеті кошти для покриття от тої невідповідності купівельної спроможності. І я підкреслю, не ринкових підходів до встановлення тарифів. Навіть нонсенси, я ще раз підкреслюю і повторю це питання, ціни за газ все розподілили, корупційний розподіл, скажімо, одна ціна за доставку, інша ціна за газ. Виглядає взагалі це смішно і нонсенсом. Тобто людей просто-напросто відкрито дурять. Ось і все. А держава справді не вирішує. Вирішення – це справедливий ринок, дозвіл і дії держави на те, щоб залучити інвестиції. Якщо не хочете знижувати тарифи, якщо не хочете збільшувати ефективність, то, будь ласка, ось є іноземні інвестори, які це зроблять. Якось так, і це цілком зрозуміло, як це вирішувати. Почули, пане Євгене, вас дуже дякуємо за включення і коментарі. Нагадаю, вмикався до нас Євген Невмержицький, кандидат економічних наук, керівний партнер компанії «Фінансова студія». Дякуємо ще раз. Ну і принагідно для наших глядачів нагадаю про опитування, яке триває. Воно стосується саме цієї теми, про яку ми говорили. Чи вдається вам вчасно оплачувати комунальні послуги?